знаєте, що має бути гарнішим ялинки в новорічну ніч? Звичайно, ви, але й для цього треба попотіти, зробити зачіску, обрати одяг та нафарбуватись. І зараз ми з вами пройдемо ці етапи разом. Блискучі, велюрові та замшеві. Вибір суконь в магазині різноманітний. Проте, як запевняють продавці-консультанти, в новорічну ніч треба виглядати яскраво. Тому не соромимось обирати речі яскравого кольору з пайєтками або навіть зі шкіряними вставками. Можете мені запропонувати декілька варіантів новорічного образу? Так, звісно. Так як ви дівчина молода, з красивою фігурою, я би вам дуже пропонувала. Например, вот это вот платьице, оно подчеркнет все ваши достоинства, и вы будете выглядеть очень красиво и незабываемо на новом году. Еще также можно как вариант, вот очень красиво будет подчеркивать также это черное велюровое платье, то есть женскую фигуру, да, и смотрится и скромно, но в то же время очень привлекает внимание. Декольте або довжина міні. Не бійтесь експериментувати та підкреслювати свою фігуру. Закриті та довгі сукні чи штанці залиште на буденність. У новорічну ніч це однозначно не варіант. Воно таке достатньо відкрите, але смотрится дуже красиво, підчеркиває всі прелісті, да, скажімо так, жінки. Хоча для цієї сукні можна зробити виняток. Яскрава і в той же час доволі пікантна. Это платье, это как вечерний вариант, очень красиво смотрит, подчеркивает фигуру, подойдет как на свадьбу, подойдет на день рождения, на юбилей, в ресторан, то есть оно смотрится очень шикарно, очень красиво. Ціни в порівнянні з іншими магазинами не кусаються. Цей чорний комбінезон обійдеться в 1800 гривень. Золотиста коротка – 1500. Велюрове чорне – стільки ж. Срібне блискуче – 1000. Його і оберемо. Рушаємо далі на макіяж. В цьому нам допоможе візажист Дар'я Левіна. Перше, що нам потрібно для макіяжу – це увлажніть кожу. Це обов'язково. Зараз ми увлажнюємо кожу. Робимо легкий масаж лиця. Шкіру обличчя підготували, крем під очі нанесли. Тепер другий крок – база. Тільки завдяки ній ваш макіяж залишиться свіжим до самого ранку. Для новогоднього макіяжу можна використовувати більше базу з світоотражаючими частицями. От, наприклад, як у нас. Щоб було легке освітлення кожи, таке холодне. Це обов'язковий процес, тому що без бази макіяж не буде так хорошо держаться. Тепер найважче – макіяж очей. Тут можна використати яскраві тіні навіть з блискітками. Як доповнення підійдуть стрілки, проте наш вибір – класичний. Спочатку наносимо нейтральні тіні, далі затемнюємо в куточках. Очі робимо виразними, промалювавши нижню повіку чорним олівцем. І залишилось декілька штрихів – рум'янець, пудра та трохи блиску. А зараз ми нанесемо немножко блеску на наші скули, щочки. Носик, подбородок, для сияния еще большего кожи. Ось остання крапля – макіяж губ. В нашому випадку це червона помада. Новогодню ніч для смілих дівчинок ми можемо дозволити зробити два акценти. Чуть-чуть затемнити очі і губи. Сьогодні ми вирішили зробити яркі губи, так як треба блистати і красиво улыбатися. В якості зачіски наш вибір – легкі локони. Проте ти можеш зробити хвіст, пишні коси чи залишити пряме волосся. Тільки не забуваємо про кореневий об'єм. І ось вуаля, до свята зібрались. Ну що, мій новорічний образ готовий. Тепер черга за тобою. Олена Трунова, Олег Нікітін, Микита Бондаренко, Максим Бовчалюк, Перший міський.